Як ревіталізувати міста і перевтілити простори? Соціальні інноватори з України та Європи всього за 5 днів планують змінити культурну карту Івано-Франківська та вдихнути нове життя у звичні громадські заклади. Активісти взяли курс на потенційні місця впливу – молодіжні центри, бібліотеки, школи, галереї. Ми сюди привозимо 3 міжнародних заходи. Це форум Ukraine Lab, який буде займатися питанням місць впливу і фізичних місць для культури, в тому числі міжнародний форум Social Impact Days, куди приїдуть міжнародні гості з декількох країн, і сьогоднішній концерт «Рок-завод». Здесь как раз в Івано-Франковске очень интересные кейсы, которые касаются развития гражданского общества, развития комьюнитис и развития, как говорит Ukraine Lab, мест воздействия, да, impact places. Мы привозим сюда, приглашаем сюда 40 человек, они являются, это совершенно разные люди. То, что их объединяет, они все заинтересованы в теме развития города. Першим місцем впливу має стати промприлад, розповідають організатори форуму. Його потенціал вони вбачають у музиці. Відтак тестують альтернативний музичний хаб під назвою «Рок-завод». Вже 9 років там грають музиканти, собі роблять музику, але все, що треба зробити, просто для хлопців створити простір, площадку, де вони грали. Насправді, от і все. І, в принципі, сьогоднішній день – це буде день показу того, що є вже культура. На місці заводу там вже своєрідний лофт вже давно створений, і просто його треба як вогонь тільки підгортати і підкидати туди потички. Перевірити акустику рок-заводу приїхав і відомий музичний гурт «Карна». Молодим музикантам випала нагода відкрити імпровізовану сцену. Ми привезли до Івано-Франківська назад з Києва гусумету, тому що років 10-12 тому вже приїхали з цього чудового міста, і зараз ми спостерігаємо відновлення музичної, культурного шару Івано-Франківська, якого, на моїй пам'яті, вже давно не було. Зараз у нас на заводі «Промприлад» вже створилось культове місце для музикантів. Там вони мають свої репетиційні бази і місце, де вони можуть займатися творчістю. Користь від змін не повинна бути односторонньою, переконані учасники форуму. Відтак, кажуть, творитимуть на взаємовигідних засадах. І для Івано-Франківська, і для себе. В рамках форуму ми предполагаємо поработати по концепції «дать і взять». Концепція «дать» – значить, ми в течение 2 днів в рамках майстер-класу будемо працювати з кейсом про прилади, і всі знання, всі експертизи учасників будуть направлені на те, щоб обезпечити дальнейшее розвиття міста. А концепция «взять» – это вторая часть нашего подхода. Это взять с собой знания о Ивано-Франковске, знания о промприладе и таким образом сделать так, чтобы эти люди стали послами идеи промприлада и Ивано-Франковска во всех странах Европы и таким образом поместить вот этот проект с самого начала его существования уже на европейскую карту тех мест, которые являются особенными местами и местами притяжения людей. Форум Ukraine Lab в Україні вшосте. До Івано-Франківська молоді інноватори повернулися уже вдруге. Ірина Головенко, Андрій Бойко. Новини на Вежі.